Зараз завдання ритуального відділення посадити хмар, щоб не пішло далі розповсюдження небезпечних речовин у навколишньому середовищі. Це цистерна із ймовірним хлором. За легендою, з неї стався витік. Завдання рятувальників Закарпаття – ліквідувати його. Ми обробляємо людей мильним розчином. Що воно дає? Дезінфікує. Декомінтинація йде. А ще мають врятувати постраждалих у надзвичайній ситуації. І їх по одному виводять із ураженого приміщення. Коли людина вже в чистій зоні, то я міряю рівень хімічних споруд, які можуть залишитися на людині після спецобробки. Ідентифіковувати бойові хімічні речовини, розпізнавати симптоми ураження у постраждалих, а ще надавати негайну домедичну допомогу надзвичайників краю навчали протягом 3 днів волонтери із США. Щоразу, коли мова йде про великі заворушення, завжди є небезпека випуску токсичних промислових хімікатів. То ми якраз вчимо, як з ними боротися. Навчаємо як працівників ДСНС, так і медиків. Наше завдання – надати їм інструменти того, як можна впізнати такі речовини, як справити та усунути наслідки найкращим чином. Одне із завдань – проведення симуляції, коли стався витік хлору. Волонтери з Америки свої благодійні тренінги впроваджують у 27 країнах світу вже з 2017 року. Займаються реагуванням на надзвичайні ситуації та програмами охорони здоров'я для громад у кризових ситуаціях. В Україні працюють з часу повномасштабної війни. Ми вже відвідали більш ніж 15 регіонів нашої країни, і цього разу ми вирішили сфокусуватись на західних регіонах. Ця програма спеціально розроблена. Перше, ми комунікували з Міністерством охорони здоров'я, і вони з медичної точки зору дали свої запити, що потрібно включити до цієї програми. Ця програма розроблена з урахуванням досвіду наших американських інструкторів в інших країнах. Рятувальники пройшли 2 дні теоретичних тренінгів. Набуті навички відпрацювали на практиці. Зазначають, навчання виявилося напрочуд цікавим та корисним. Розповідали нам про хімічні загрози, про те, як з ними боротися, яку зброю може використати проти нас ворог і як реагувати, якщо така подія сталася. На щастя, хімічних інцидентів на території Закарпаття не траплялось, однак у період повномасштабної війни ми маємо бути готовими, аби зреагувати правильно, захистити не лише постраждалих і врятувати людей, а й допомогти собі, адже рятувальники безпосередньо залучаються на ліквідацію хімічних загроз, вони також наражають себе на небезпеку. Важливу навчальну ініціативу в партнерстві з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, що спрямована на підвищення готовності та спроможності персоналу ДСНС реагувати на інциденти, пов'язані з використанням хімічної зброї, планують продовжити і в інших підрозділах ДСНС по всій Україні.